Всім привіт! У цьому відео виростемо мікрозелені редису. Мікрозелені редису виглядають дуже привабливо, тому що листочки у неї яскраво-зеленого кольору, а стебла такі рожево-коралового, набирають насиченого рожево-коралового кольору. Ось така. Перевагою цієї мікрозелені є те, що вона дуже швидко проростає за 1-2 дні, і можна кожних 5-6 днів отримувати новий врожай мікрозелені редису. Цій мікрозелені 5 днів, і вона готова вже для того, щоб декорувати страви. Мікрозелені редису має цілий набір вітамінів, мікроелементів, які є дуже корисними для організму, також містить багато ефірних олій, сприяє зміцненню імунітету. Якщо регулярно вживати цю мікрозелень, то буде забезпечено вам гарний настрій, фізичний тонус і дуже хороше здоров'я. На смак як корінний плід редиски, але ще набагато смак такий насиченіший, пекучіший, гостріший, дуже смачна, дуже хрустка, соковита. І можна додавати, може бути таким хорошим додатком до будь-яких бутербродів, тому що своїм пікантним смаком тільки підсилює такі смачні властивості. Також можна додавати до супів, до гарячих страв, особливо до м'ясних і рибних. Для того, щоб виростити такий контейнер з мікрозеленю, приблизно розмір 12 на 17 см, нам необхідно 6-7 грам насіння редису. Порівняно трошки таке крупніше насіння, коричневого, такого сіроватого кольору, ми вирощуємо в таких пластмасових контейнерах і на ляних килимках. На ляних килимках в основному найкраще вирощувати дрібне насіння, так воно гарно вкорінюється, проростає і росте. Так, ляний килимок перед тим замочуємо добре у воді. Він повністю вібрав в себе воду. Переставляємо його в багаторазовий контейнер, бо ляний килимок можна використовувати лише одноразово. І висіваємо приблизно 6-7 грам. Перед тим, таке насіння дрібне на мікрозелень я не замочую, але якщо ви хочете, щоб ще швидше проросло, то можна приблизно там на 3-4 години замочити. Взагалі насіння на мікрозелень висівається досить густо, але так, щоб воно розміщувалося в один шар, щоб не було одне на одному. Ще чуть-чуть. І ще трошки розрівняємо, так, щоб було воно повністю розміщене рівномірно. Ця мікрозелень особливо смачна, і навіть якщо вам запропонують спробувати і відгадати, то ви неодмінно відгадаєте, тому що це ніби як ви справді їсте корінний плід редиски. Так, ось так ми висіяли. І після того добре зволожуємо ще водою з пульверизатора. Ніяких труднощів немає у вирощуванні мікрозелені редису, тому що проростає дуже швидко. Так, це все зволожили. Ось так. І накриваємо кришкою. Відправляємо в тепле, темне місце приблизно на 1-2 дні. Вже завтра ми побачимо в цього насіння проростки. І починаючи там з другого дня, можна виставляти на світлий підвіконник. Але до того кришку потрібно два рази на день. Можна рано, вечір знімати, провітрювати, щоб був доступ свіжого повітря і, звичайно, зволожувати. Такою дуже великою єдиною вимогою для того, щоб гарно вирощувати мікрозелень, потрібно постійно зволожувати. І щоб був доступ свіжого повітря. Коли проросте, виставляємо на світлий підвіконник, знімаємо кришку і продовжуємо полив. Приблизно до 5-6 дня. Як бачите, вже на 5-й день можна починати її смакувати. Вирощуйте мікрозелені редису. Також пробуйте інші мікрозелені. Всі дуже смачні, смаки різні. Вирощуйте, насолоджуйтесь самим цим процесом, як воно все проростає. І, звичайно, набирайтесь багато вітамінів.